Maniek? Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню подію, яка розпочинається. Яка її суть? Чому вперше це проводиться? Яка мета? Хто приїхав? І наскільки важливо для двох церков, які сьогодні присутні, наскільки є важлива така зустріч і обмін досвідами? Папа Франциск проголошує цей рік, посвячений особам життя консекрованого. Це велика для нас радість, що ми тут у Львові можемо розпочати зустріч всіх богопосвячених осіб. Ми дуже тішимося, що у Львові можемо розпочати цю зустріч богопосвячених осіб і латинського, і східного обряду. Це така наша перша зустріч. І під час цієї нашої зустрічі ми хочемо разом познайомитися, побачити один на другого, навчитися, поділитися своїми поглядами і також помолитися, щоб ми ще ліпше могли служити Богу і другому чоловікові, нашому близькому. Греко-католицька церква і римо-католицька церква, вони перебувають у сопричасті. То чим важлива є ця зустріч? Це дуже важливо поділитися своїми досвідами, бо ми знаємо, що є різні харизми. Одні священники чи богопосвячені особи служать дітям, інші старшим, інші хворим. І це таке буде це для нас буде важливе, бо ми можемо спільно також подумати, як ліпше виконувати нашу послугу, наше служіння в нашому суспільстві. А якісь питання практичні будуть вирішуватися на асамблеї за цих 5 днів, поки буде у Львові воно проходити? Я думаю, що це буде така перша зустріч, така загальна, щоб пізнати ще ліпше потреби, які є у нашій церкві на Україні, як їм подолати, як розв'язати ці проблеми краще. Чи схожі зустрічі вже взагалі бувало? Можливо, десь у Європі досвід таких зустрічей був? Чи це перший як такий досвід, що так дві церкви? Я думаю, що це на Україні такий перший зустріч. В світі також, думаю, що не було, бо в Європі нема так багато богопосвячених осіб двох обрядів. І це дуже важливо, що ми тут розпочали такі зустрічі. Як довго йшла до цього підготовка? Тобто, що передувало тому? Коли задум виник? Коли папа Франциск проголосив цей рік, настоятелі, відповідальні за богопосвячені особи одного, другого обряду, подумали, що так було б дуже добре, якби така зустріч наступила разом, щоб ми ліпше ще раз служили нашій церкві в Україні. Чи буде дотичне якісь теми розглядатися до війни в Україні? Тобто, як говорять... Нічого. Кажуть, що якби монахи завжди були рушієм церкви, так, і вони завжди знаходили відповідь на якісь запитання. Тобто, і зараз українське суспільство є виклик, це є війна, і чи будуть розглядати монахи, ну, тобто, їх це теж болить, вони ж не ізольовані, та, чи буде щось таке розглядати? Україна переживає тепер дуже тяжку хвилу, момент, і ми стараємося нашому служінні також бути близько нашої держави, близько людей через молитву, а також допомагати і людям, які втратили своїх близьких, уходцям, я не знаю, будь уходцям, біженцям. Ми стараємося також допомагати біженцям, допомогу гуманітарну, і будемо також далі працювати над тим, щоб ще ліпшою опікою огорнути тих всіх, які потребують, які постраждали під час цієї війни. А чи може тут так само вирішитись питання про спільну допомогу греко-католиків і римо-католиків, власне, так само для тих, хто постраждали від війни? Може таке щось бути?
Tak, wiadomo już, що ми це вже робимо і будемо робити, але завжди кожен має якісь свої думки і на місці, чи то у Львові, чи в інших містах, ми можемо більше побачити, що є потрібно, і одразу так ми реагуємо і допомагаємо. Чи плануєте ще, можливо, в майбутньому такі асамблеї? Тобто це перша зустріч, вона десь початок іншим? Я думаю, що це після цієї зустрічі, напевно, вони будуть хотіли, щоб таких зустрічей було більше і частіше. Дякую.